Ой, біжить біжить мала дівчина, а за нею да русалочка. Та послухай мене, красна паночко, загадаю тобі три загадочки Як угадаєш, до батька пущу, не вгадаєш до себе візьму. Ой, що росте без кореня, а що біжить без повода, а що цвіте та без цвіту. Камінь росте без кореня, вода біжить без повода, папоро цвіте без цвіту. Панночка загадочок не вгадала, русалочка панночку залоскотала.